2021 році ЧС «Сміли» у змаганнях з футболу довірили захищати футбольному клубу «Патріот». Наразі вже перший з Черкаської області з футболу, в якому брала участь смілянська команда, підходить до завершення. Тож на засіданні Федерації футболу міста заслухали звіт керівників та тренерів клубу. Команда вже з 8-річним досвідом футбольних баталій. Пройшли різні етапи становлення спортсменів, зігрування та формування колективу. Цьогоріч вперше стали офіційним представником міста. Твердять, до такої почесної місії поставились відповідально. Тренувальні збори провели і далі підтримували форму постійними заняттями. Впевнено розпочали боротьбу і мали амбітні плани увійти у лідери обласної першості. Та з різних причин, розповідає тренер, перемістились у тверді середняки. Звичайно, рівень чемпіонату сильний, багато незнайомих команд, відсутність досвіду, інші якісь проблеми, які постійно були на нашому шляху. Також вважаю немаловажним складовою і важливим фактором була проблема з фінансуванням, які ми відчули на протязі чемпіонату і так далі. Закінчивши перше коло, ми місяць відпочили і почали літні збори. Ми, я ж ще раз повторюсь, ніхто не опускав руки і не посипав голову пеплом. Ми працювали далі, провели літні збори, 2 тижні кожен день ми займалися з хлопцями. По підсумкам цих зборів ми зрозуміли, що хочемо змінити трошки схему гри, трошки хочемо змінити тактику. Можна так сказати, нас підсилило кілька молодих, чудових, якісних футболістів смілянських. І ми на початку другого кола чемпіонату області за перші 5 ігор ми беремо більше очок, ніж за все перше коло. Ми беремо 8 очок, у нас стає 15, і ми вискакуємо в середину турнірної таблиці, вже ділючи 6-7 місце. Зараз чемпіонат ще не закінчився. От. Ми маємо можливість виконати наші цілі, тобто до 20 очок нам рукою подати, і ми можемо дійсно це зробити. Але найбільше ми, якщо ми це зробимо, я повторюсь, ми як залишимося міцним середняком першої ліги. Звичайно, хотілося б краще. Ви, як всі досвідчені люди, прекрасно маєте розуміти, що могло бути і гірше. От маємо, що маємо, є чим пишатися, є що цінить. І я хочу сказати, що всі, хто були минулого разу на федерації і одностайно, повторюсь, голосували за нас, ви причетні до наших успіхів, яких ми досягли в цьому чемпіонаті. Це для команди «Патріот» тільки початок. Вони впевнено рухаються далі, запевнив тренер. Крайня гра чемпіонату відбудеться 2 жовтня на стадіоні «Юність» о 16-й годині. Далі на засіданні федерації намагались з'ясувати, які саме виникли проблеми із фінансуванням команди. Під час дискусії з'ясували, що просто патріотівці недосвідчені у питаннях бюджетного фінансування і не зовсім розуміють, за якими критеріями і програмами виділяються ці кошти. Так, якщо є належним чином підтверджена документація, листи гарантійні, листи підтримки, чи інші якісь акти, меморандуми, будь ласка, їх можна озвучувати. Ні, а якщо це були кулуарні якісь домовленості, не варто про це навіть говорити. То ви сказали, зараз, якщо були домовленості виділити кошти на команду, то таких нормативних документів, які б у місті виділяли кошти на команду, не існує. Є лише програми, які виділяють кошти на заходи реалізації програм для підтримки футболу чи фізичної культури і спорту. Ми це мали на виду. Звичайно, що ви не особисто можете поставити на команду, ви не можете поставити команда «Патріот». Далі Валентина Зборівська детально розповіла, на які статті витрат команди та які суми виділялись. В першості чітко не можу сказати, але загальне фінансування наразі десь близько 189 тисяч. Це туди входить? Туди входить перевезення, оренда, закупівля, участь і харчування. Значить, взагалі, основні напрямки витрат, за якими було фінансування по програмі розвитку футболу, це оплата проїзду, перевезення спортсменів, харчування, придбання нагородної атрибутики канцелярських товарів малоцінного спортивного інвентарю, оплата за участь і оренда спортивних споруд для проведення змагань. Оце за такими статтями витрат було фінансування. І наразі десь близько 189 тисяч, точно не буду називати, тому що це бухгалтерія, можу сказати, точно. На вас було витрачено та ви отримали
накартки. Зрозуміло, що команді не вистачало бюджетного фінансування для задоволення всіх потреб участі в чемпіонаті. Наголосили всі як один досвідчені футболісти. Потрібно залучати обов'язково спонсорів, радять патріотівцям. Так всі робили, адже враховуючи бюджет міста, команда отримала великі кошти, на думку членів федерації. Рада підтримувала 30 тисяч, я знаходив спонсорської допомоги завдяки тим людям, які підтримували. Я подитую. Ми 6 років цим займаємося, що ми шукаємо кошти. Я це подитую. Перший наш сезон, де ми отримали фінансування. Я подитужу. Правильно. Ми шукаємо з дітьми вже 30 років. Ну, спонсорський закон. Гляємо честь одної команди чи двома дітьми максимум. Хоча у нас 300 чоловік займається дітей в місті. Ну і не всі можуть грати, ми всі шукаємо спонсори, і ми підходимо до Олександра Васильовича, кланяємося і просимо, і він надає, нічого, і шляпа з нас не падає. Ну так само, я думаю, кожен повинен, і керівник любого клубу, чи це Патріот, чи це Явір, чи це Сміла, чи це ще хтось. Немає ніколи, не було ні одної команди ніколи, щоб повністю місто задовільнило їхні потреби, це майже неможливо. Може колись, в майбутньому, так і станеться, я думаю, ми тут всі раді були, щоб були всі діти зайняті і зрости, але цього навряд ли буде. Тому що якщо це вже почнуться якісь кошти, буде створений муніципальний клуб, який буде фінансуватись, буде зовсім по-іншому, до нас відношення не буде мати. Це однозначно. Да, в даному випадку є проблеми. І надіятись на те, що вам місто повинно було всі гроші вернути чи надати, це практично, ну, я не знаю, це треба було, так сказати, і не думати. Да. Ви мусите мати спонсора, який би руку вам підставляв чи плече. Фінансові питання з'ясовувати завжди найважче, констатували члени федерації. Та все ж, зладивши всі гострі кути, побажали команді «Патріот» гарно завершити участь у першості Черкаської області. У оставшихся турах здобуть дві перемоги і в гарному настрої закінчить цю першість, зробити нормальні висновки і готуватися до наступних виступів, якщо ви бажаєте в них виступати. Головний тренер команди «Патріот» запевняє, в плані формування команди та загартування її фізичної форми та футбольних навиків роблять все можливе і навіть більше. Якраз акцент пішов на омолодження, як ви кажете. У нас в команді з'явилися люди 2003-го, 2001-го, 2002-го років народження. А прізвище можна? Кого ми заявили? Да. Баранчук, Меркулов, Махно. Якщо порівнювати перше наше коло, друге наше коло, то додавши їх і зв'язавши їх з тим кращим, що у нас є, ми вже отримали лучший результат, чим був у першому колі. Ні, я зрозумів, так. Уже прогрес. Якщо ми ще знайдемо кількох хороших молодих людей на омолодження, це буде нам плюс. Якщо не знайдемо вже, будемо працювати з тим, що є, і ми не для того їздимо на тренування, щоб просто поболтати. Ми дійсно тренуємося, ми розвиваємося, ми покращуємо якісь навики і так далі. Також на засіданні міської федерації футболу розглянули пропозиції спортсменів щодо участі місцевих команд у чемпіонаті з футзалу у 2021-2022 роках, щоб рекомендувати їх виконавчому комітету Смілянської міської ради для фінансування участі у цих змаганнях.